Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після останніх атак та стрільби в Москві Володимир Путін зобов'язав найманців ПВК «Вагнер» і ряду інших формувань скласти присягу на вірність Росії. Відповідний указ президента РФ був опублікований сьогодні. Присягу мають скласти учасники добровольчих формувань, загонів територіальної оборони, а також працівники охоронних державних підприємств, що діють на окупованих територіях України. Запровадження Путіним обов'язкової присяги для співробітників Вагнера та інших приватних військових підрядників було чітким кроком, спрямованим на більш жорсткий державний контроль над такими групами, коментує указ видання Reuters. В той же час у Москві введено план «Крєпость». Вагнерівці пробують покусувати важливі об'єкти та не погоджуються на умови Путіна. Вчора та сьогодні поблизу Кремля лунали перестрілки. Кремль всіма методами гасить звідти інформацію. В Москву завели понад 40 БТР та 20 танків. Постійно чергує авіація, будуються блокпости, декілька екіпажів поліції вже розстріляли невідомі. Паралельно з цим у російській армії суттєві кадрові чистки. У пошуках ймовірної загрози для режиму Путіна керівництво російського Міноборони розпочало полювання на відьом серед генералітету всіх, хто підтримав Вагнер. Фокус дізнавався, що відбувається та як це вплине на подальші дії ЗС РФ у війні проти України. Градус недовіри Володимира Путіна до генералів Збройних сил Російської Федерації зростає одразу після відставки командувача 58-ї загальновійськової армії РФ. Генерал-майор Іван Попов від посади відсторонили командира Тульської 106-ї дивізії генерал-майора Володимира Селівестрова. Саме вони віддали наказ своїм танкістам зайти в Кремль разом із Вагнером. Офіційним приводом для звільнення Івана Попова стала доповідь на ім'я начальника генерального штабу Валерія Герасимова про стан справ на Запорізькому напрямку фронту. У відповіді на це командувача звинуватили в шантажі та панікерстві. Історія отримала продовження вже в російському політичному середовищі. Депутат Держдуми генерал-лейтенант Андрій Гурулєв, який свого часу також командував 58-ю армією 2012 по 2016 роки, опублікував звернення Попова до бойових товаришів, тобто матеріал, який створювали виключно для внутрішнього вжитку без подальшого поширення, вийшов у публічний простір. У відповіді на вчинок Гурулєва перший заступник голови Ради Федерації РФ Андрій Турчак заявив, що його колега влаштував політичне шоу. Він також відзначив, що совість Попова чиста, а батьківщина має пишатися таким, як він. Зазначимо, що Турчак, координатор робочої групи з так званої СВО у ЗМІ, його називають представником групи Кирієнка-Ковальчука, куди також входять прем'єр-міністр Михайло Мішустін і співзасновник ПВК Вагнерів Ген Пригожин. Наразі в російських навколовоєнних пабліках обговорюють чутки, що Попова відправлять служити в Сирію. Особа Селівестрова добре знайома вітчизняним силам оборони України. Саме його 106-та повітряно-десантна дивізія рухалася на Київ на початку повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року. Особовий склад дивізії причетний до чисельних воєнних злочинів у Бучі, Ірпені та Гостомелі. Вже у вересні 2022 року у боях під Ізюмом Харківської області було розбито 137-й парашутно-десантний полк 106-ї дивізії ПДД ворога. Тоді ж було ліквідовано командира полку Павла Кривого. Власний підрозділ був у прямому підпорядкуванні Селівестрова, але на початку червня 2023 року Селівестрову все ж присвоїли чергове військове звання генерал-майора, тому чому ж зараз було ухвалено рішення відсторонити воєначальника? Наразі офіційна причина його відсторонення приховується. За інформацією численних російських тематичних телеграм-каналів, приводом міг стати недопустимий характер генерала і його здатність не мовчати, відстоювати свою позицію та питання особового складу. До речі, крім Селівестрова, своєї посади позбувся також командир 7-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ ЗС РФ генерал-майор Олександр Корнєв. Схоже, у Збройних силах Російської Федерації будуть подальші кадрові перестановки. Наразі ходять чутки про можливість відсторонення і арешт генерал-полковника Михайла Теплинського, фактично командувача всього російського окупаційного групування в Україні. Щоправда, втрачати командира не погоджуються російські десантники, які вже публічно озвучили свою позицію. В поширеному нещодавно аудіозверненні йдеться, що вони налаштовані рішуче знятися з бойових позицій і стати стіною на захист свого баті. Військовий експерт Іван Ступак припускає, що в кремлівських кабінетах розпочали новий етап кадрової чистки генералів і старших офіцерів. Водночас події настільки динамічні, що вечірні домовленості на ранок уже не діють. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо!
переможемо разом.